Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Поділля Центр». Ви дивитесь програму «Сцена», суспільно-політичне ток-шоу, на якому ми говоримо про актуальні питання нашого сьогодення, життя міста, області, України. І одне з найболючіших питань, одне з найболючіших проблем, яке, мабуть, немає такого місця в Україні, про яке не говорять, навіть на морському узбережжі, про те, що немає води. А найстрашніше те, що ООН визнало людину найнебезпечнішим створінням на землі. Так, жорстко сказано, тварина, десь так ми ж належимо до савців. Тобто те створіння, яке саме себе знищує. І ми стаємо свідками того, як сьогодні в нас щезають струмки, щезають річки, щезають озера, пропадає вода в криницях, щезають ліси. Одним словом, живемо ніби сьогодні останній день, а завтра не буде ніколи. Отже, ми сьогодні спробуємо поговорити, що потрібно робити, кому, в яку голову що вкладати, щоб люди зрозуміли, не можна так жити. Потрібно берегти те, що є у нас сьогодні, не тільки для себе на завтра, а для своїх нащадків. І традиційно цю програму для вас ведуть Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Вітаю всіх глядачів «Поділля Центру» в ефірі ток-шоу «Сцена». Отже, сьогодні говоримо про проблему, яка майже кожного року вона актуальна, але цьогоріч про неї все частіше і частіше доводиться чути. Пересихають криниці, немає води. Отже, що відбувається? Чи, от, як Андрій говорив, ми самі себе знищуємо, люди, чи все ж таки це якісь глобальні зміни відбуваються, на які ми начебто ми не впливаємо і не можемо вплинути? А може навпаки, ми якраз впливаємо як негативно, так і, можливо, можемо вплинути позитивно. Отже, допомагати нам у цьому розібратися сьогодні наші гості – це Олександр Лисневич, заступник начальника облводресурсів по водних ресурсах, Тетяна Чорна, Короченецький сільський голова з Дражнянського району, Наталя Міронова, завідуючий кафедрою екології Хмельницького національного університету, голова міського осередку Всеукраїнська екологічна ліга, і Віталій Ковун, директор міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Хочу звернутися до наших експертів. Все-таки, на вашу думку, ми раніше не звертали увагу на те, що здавалося, що вода – це безкінечно, це вічно, це дешево. Натомість сьогодні кожен з нас усвідомлює, що це дуже цінна річ. І найстрашніше, якщо науковці пишуть, якщо взимку не буде сніжної зими, наступний рік, ніхто не знає, навіть не може уявити собі наслідки. Науковці говорять про 2-3 роки такої ситуації. Можливо. Ми все-таки віримо, що хтось зглянеться десь і врятує нас. Отже, на вашу думку, чи змінило сьогодні у людей ставлення до води, взагалі до тих ресурсів, які в нас сьогодні? Що хочеться відмітити, що дійсно сказано правильно, що проблема з водою в нас в державі, в тому числі в Хмельницькій області, відбувається, напевно, що найближчих 2 роки. І це пов'язано, в першу чергу, з тим, що ми відмічаємо аномальну жарку погоду, яка відбувається літом, і безсніжні зими, які не дають поповнити запаси води. Тому дійсно сьогодні є проблеми в ряді регіонів, в криницях висихає вода. Хочу зауважити, що місто Хмельницький п'є воду з артезіанських свердловин і з іншого горизонту, який є, скажімо, не пов'язаний між собою. Якість води наша на порядок краще, ніж в криницях, тому що якщо криниці підпітуються водою з верхнього шару, і там може бути попадати і при обробці землі різні речовини, то наша вода є абсолютно нормальною, абсолютно придатною для споживання. Відносно вашого запитання, чи економлять люди, чи не економлять, дійсно, на сьогодні відмічається зниження споживання наших послуг. Це, перш за все, пов'язано з тим, що і зростає якби свідомість наших людей з приводу того, що вода – це цінність. Скажімо, вода – це є не безплатний товар, це є все-таки вартісний товар. І, скажімо, встановлення приладів обліку все заставляє людей економити і зменшувати, обмежувати себе в споживанні води. Насправді, хочеться вірити, що, як ви зазначили, не тільки ціна. Ціну вже бачать самі, кожен бачить ціну, що вона, що коштує. Завтра, навіть якщо по гривні будете, по 10 копійок продавати, а води не буде, то вже нічого не зміниш. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, ви маєте справу з студентами, ви бачите зміну їхньої екологічної свідомості, тому що це молоді люди, які завтра підуть на виробництво, підуть на підприємство, так будуть жити десь в селах, в містечках. Або підуть в криницю попити води, а її немає. Вони вміняються їхня свідомість?
Ви знаєте, я взагалі хочу відмітити, що молодь, от, з якою нам приходиться стикатись, і активна молодь, та, що навчається в вищих навчальних закладах, вона має, мені здається, на порядок вищу екологічну свідомість, тому що вони вже пройшли екологічну школу, ну, в дитячому садочку ще не можу сказати, але в школі вже оці уроки на ці проблеми звертають увагу, і вони приходять до нас, от останніми роками, ми так констатуємо, трошечки підкованими. Тому що раніше було так, що вони тільки в курсі вищої школи знайомляться з екологічними проблемами. Тому зрозуміло, що і рівень екологічної свідомості, і екологічної культури є трошечки вищим, порівняно навіть із людьми середнього віку. І, ну, але ми знаємо, що стосовно води, звичайно, що пенсіонери це самі свідомі, тому що якраз той фактор, що вода дороговартісна, для них має дуже велике значення. Але як я, як еколог, хочу звернути увагу на проблему води з глобальної точки зору. Справа в тім, що вся наша господарська діяльність людства в цілому, вона тим чи іншим чином впливає на той колообіг води, порушення якого ми на сьогодні маємо. Тому що те, що пропадає вода в криницях, це вже наслідки, регіональні наслідки тих глобальних змін, які відбуваються в кліматі. І навіть та діяльність, яка не пов'язана із водокористуванням, вона чинить надзвичайно важливий вплив. Ми всі знаємо про ті кліматичні зміни, які відбуваються, дуже багато міжнародних форумів проходить. І вони націлені на те, щоб от, зменшити ті катастрофічні зміни в кліматі, які в тому числі впливають і на колообіг води. Тому що ті жаркі дні, місяці, безсніжні, безводні, бездощові роки – це якраз, на думку кліматологів, і є в першу чергу ці наслідки. Наприклад, не було, не було дощу, а потім ураганний дощ от в Одесі, те, що ми бачили. Це от якраз відголоски того, що, можливо, отих катастрофічних змін температури, науковці кажуть, якщо там підвищиться температура середньоглобальна там, на 3 градуси, це вже все катастрофа. Але на сьогодні цього немає, на щастя ще. Але це проявляється в тому, що у нас зростає кількість оцих от небезпечних кліматичних явищ, коли то нема, то дуже багато, і це теж небезпечно для людини. У нас відбувається, як кажуть вчені, аридізація суші, тобто спустелювання, коли вода в одному місці випаровується, але потім вона в тій кількості не повертається туди. І все це в цілому призводить до того, що ми маємо зміни кліматичні, в колообігу води, а причина полягає в тому, що людство дуже багато виробляє парникових газів. Тому, коли піднімають і екологи, і економісти проблеми енергоощадності, то це теж вирішення різних екологічних проблем, тому що менше викидається парникових газів, менше змінюється клімат, і, напевно, менші зміни мусять бути у колообігу води. У мене закрадається підозра, що, наприклад, в місті Хмельницькому зараз менше енерговикидів, ніж колись. Тут працювали заводи, на яких були по 10-15 тисяч. Зараз ці заводи не працюють. Ну, ви розумієте, коли говорять про глобальні проблеми, не можна торкатись тільки території міста Хмельницького. Тому і для вирішення цих проблем збираються уряди країн. Тому що одна країна може виробляти багато парникових газів, а страждати від цього буде та країна, яка знаходиться через океан, і взагалі, наприклад, якась африканська країна не має до цього ніякого відношення. Це якщо ну, міркувати, як це роблять екологи, вони, в них девіз такий – думати глобально, діяти локально. Але територія міста Хмельницького, України, інших країн – це все ну, вплив на навколишнє середовище, яке потім в глобальних межах формується і потім повертається на кожну цю маленьку територію. Але, звичайно, крім глобальних проблем, є ще і регіональні чинники, які можуть усугубляти глобальні проблеми. Тобто те, що ми можемо вирішити тут, ми маємо вирішувати тут. Обов'язково. Ми не можемо вирішити глобальну проблему, але натомість але тут. Діяти але локально. Діяти локально. Так, так. Ось, скажіть, будь ласка, як діють локально в селі Коричинці Дрижнянського району? Ну, ви розумієте, так як і кожна людина хоче йти якось до цивілізації, кожен хоче отримати ту саму воду, гарячу і холодну, як і в місті. Ми стараємося до міста наближатися, але так само, да, копають криниці, пропадає вода усіх. На сьогоднішній день вже цей рік взагалі катастрофа в нашому селі, тому що десь відсотки 80 води немає.
Спасає одна криниця в селі, яку ми в цьому році встановили. Тобто там... Яку вона? 1700 якогось року? Я не знаю, якого вона року. Ну, був колись колгосп, була дуже багато худоби, і вся та худоба пила з тої криниці, там стояли такі жолоби. Тобто годувала всіх. І так зараз знову нагодує все село. Напуває, верніше, тому що це катастрофа. І от ми того підняли таке питання, проведення водогону, тому що... Якщо без газу, ми можемо жити без води. Тобто ви зараз збираєтесь проводити водогін? Так, так. У нас 15-го був схід села, створили кооператив. Зараз я вже дуже багато об'їздила всіх організацій, які займаються проведенням водогону, знаєм ціну, тому що ви самі розумієте. На сьогоднішній день бюджет сільської ради, ми не така сільська рада велика, на рівні району середня ми не маємо таких доходів, щоб ми могли за бюджетні кошти провести повністю водогін. Пане Олександре, дуже багато ставків водой. Хтось за ними доглядає, хтось не доглядає, але ось така в певній мірі безгосподарність теж призводить, певно, до того, що висихає, щезає вода. Я знаю, що вже навіть війни є, коли за ставки господар хоче спустити воду, тому що забрати рибу, ставок мілі, люди не дають, тому що розуміють, він спускає воду в ставку, пропадає вода в криницях. Яка ситуація ось саме по вашому управлінню? Якщо порівнювати Хмельницьку область по забезпеченню водними ресурсами, то у нас забезпечення трохи вище, ніж середня по Україні. Середня по Україні 1,1 тисяч метрів кубічних на одну людину, а у нас 1,6. В області. Ми маємо, ви правильно сказали, велику розгалуженість річок, у нас майже 3700 річок, 2700 ставків, більше навіть. Тобто є потенціал у нас, але я підтримую пані Наталю в тому сенсі, що навіть мудро чи правильно керуючи водними ресурсами, ми не можемо припинити ту ситуацію, яка стається зараз в природі. Вчені доказали, що циклічність отакого посушливих періодів – це 11 років. Ну, так вони кажуть, вчені, що ще 36 місяців будуть посуху. Пізніше, після цього, починається період вже повноводдя. Зараз ми знаходимося в самому піку оцей страшної ситуації, яка зараз у нас виникає. Що стосується води в ставках, ну, розумієте, в чому справа? Можливо, це при наявності великої кількості води, коли не було посухи, це було правильно зроблено, коли на малих річках, на середніх водотоках робили ставки. Практично у нас всі річки настільки зарегульовані, що ну, кожне село хоче мати ставок, це зрозуміло. І це правильно. А з іншої сторони, коли маловоддя наступає, яке ми зараз переживаємо, то маючи річку, якщо вона не дуже велика, і маючи зарегульованість таку, то вода практично в нижній течії, вона не біжить. Тобто санітарних таких битових розходів ми не можемо забезпечити за того, що велика площа випаровування, потери великі, і фільтрації. І вже річка не може дати тої води для того, щоб забезпечити нормальний ток тої води. Починається цвітіння, загнивання і таке інше. От. І це одна із таких, з багатьох причин, причин дуже багато. То, що ми порушуємо водне законодавство, розорюємо береги, замулення йде, нема того об'єму води, який колись був років 20 чи 30 назад. Ми, в своєї черги, ми не маємо контролюючої функції, але дорадчу допомогу, значить, ми допомагаємо всім, на нас звертається, ми в кожному районі проводили наради, семінари з водокористувачами, з орендарями водних об'єктів. Зараз міняється законодавство, нові договори треба укладати, там дуже багато роботи. Ну, можливо, це і затруднює, так сказати, той процес взаємодії наших з орендарями. Але грамотні, хороші орендарі, вони доглядають і прибережно-захисною смугою, і за станом води, і дають попуски вниз битові, санітарні, тому що вони зрозуміють, що якщо не буде помагати друг другу, вони залишаться і без риби, і без води, і без цього. Ну, наша допомога заключається в тому, щоб забезпечити в правовому полі користування водними об'єктами. Ми це робимо, ми розробляємо паспорта водних об'єктів, ми розробляємо паспорта ГТС,
Разом з основним орендодавцем нашої області – це департамент екології і природних ресурсів, який надає в оренду водні об'єкти. Один з науковців так років 10 тому говорив, Україна має вдвічі менше запасів води, ніж Франція, але використовує втричі більше. І тут ми звертаємось вже, власне, до людського фактору, не до глобальних змін. А якщо така ситуація зараз, наприклад, пане Віталію, 3 роки, здається, в Англії не було води. Закрили мийки, закрили фонтани. Вирішили питання, як це законодавчо було, я не знаю, навіть не згадаю. Натомість ми маємо таку ситуацію на сьогодні. Можливо, ви знаєте, як в інших містах це вирішується, тому що, знову ж таки, Чернелівка не безкінечна. І разом з тим, мешканці Чернелівки і навколишніх сил не перший рік вже жаліються, звинувачують, так би мовити. Це будемо так казати. Друге питання, ми звертаємося саме до свідомості, як можна врегулювати це на території міста Хмельницького чи інших міст, ось де така ситуація. На сьогодні хочу відмітити, що ми проводимо велику роботу по перезатвердженню запасу підземних вод. Основне наше джерело водопостачання міста – це є Чернелівський водозабір. І хочу дати вже таку інформацію, що, в принципі, нам підтверджують видобуток води в розмірі 80 тисяч кубометрів води на добу. Вже проведені відповідні дослідження. Північ спецводгео київська фірма провела тому. Найближчих 25 років, як то кажуть, вони гарантують наявність води для потреб міста Хмельницького. Що стосується забезпечення сіл, то в районі, в зоні дії, скажімо, депресивної воронки були побудовані водогони. І на сьогодні, скажімо, села, які попали в дану зону, яких дійсно від експлуатації водозабору пропала вода, мають практично воду, так як і хмельничани, в кожному крані. Це було зроблено ще під час будівництва системи в цілому. Звертаються багато людей з окружних сіл, які не попали, але ми говоримо про ту ж саму проблему, чому нема в Донайвецькому районі води, чому немає в Красилівському районі, чому немає в Рівненській області і так далі. Тому на сьогодні поки немає проблем в місті Хмельницького. Ми контролюємо рівень підземних вод, практично збудовано 32 спостережних свердловини, практично щоденно ведеться контроль за рівнем води, яка є. Рівень води тримається, незважаючи на те, що немає дощів, снігів, тому поки місто Хмельницький спокійно живе. Тобто не потрібно заходи якісь жорсткі щодо такого? Вимкнути фонтани, да, ти мав на увазі? Якщо постане питання, чи пити воду, чи дивитися на фонтан, то я думаю, З цього приводу є порядок використання води. Якщо ми говоримо про фонтани, то в фонтанах вода використовується не так, що відкрили кран і вода біже. Це, скажімо, є циркуляція, тобто вода використовується, раз набрали, вона та сама використовується. Ті самі мийки, якщо мийка там миє, це не означає, що вона миє з крана машини. Це ваше роз'яснення для телеглядачів, щоб вони зрозуміли, тому що питання є, ось значить так. Тобто саме таким чином відбувається використання води. Хмельницького, так розумію, проблеми немає, це чудово. А от пан Олександр говорив, що зараз, якщо брати, я так розумію, в область в цілому, ми зараз на піку цієї критичної ситуації. Ні, ще 2 роки. Ще така ситуація буде складатися не один рік, по прогнозам. Я хотів навпаки заспокоїти всіх, значить я неправильно зрозумів. На жаль, ще 2 роки мучитися нам, виходить так. Так кажуть вчені. Я думаю, що за 2 роки нам треба навчитися більш пощадливо ставитися до води. Тому що, якщо в мешканців міста Хмельницького проблем немає, то все ж таки, напевно, треба звернути на ті втрати, які ми маємо в місті Хмельницькому при подачі води, транспортуванні до водоспоживача. Говорити про пощадливе ставлення споживачів. Тому що мені здається, що втрати при подачі достатньо суттєві, да? У нас... В місті Хмельницькому втрати води, скажімо, середні по Україні, на сьогодні втрати води складають порядка 30%. Це від видобутку до реалізації води. Але хочу відмітити, що в даному випадку втрати можна розділити на втрати технологічні і втрати, які відбуваються за рахунок нераціонального використання води. Якщо технологічні втрати, скажімо, ми боремося і впливаємо, це заміна трубопроводів, це вчасний ремонт і так далі, то половина води втрачається в будинку.
Це не вчасно відремонтовані крани, це не вчасно відремонтовані унітази. Це, скажімо, та сама вартість води, яка дорога, всім відомі зараз магніти, які люди влаштовують і просто-напросто крадуть. Будемо так казати, в Хмельницькому ще, кажу, слава Богу, але є міста в Україні, де значно гірше. Я, наприклад, зараз не можу уявити, як в Чернівцях вони беруть воду з прута. 60% втрат в Чернівцях. Лише третина води доходить до споживача. Чи, наприклад, Львів, який постійно без води, на території області Кам'янець, Славута, ну, Славуті там не Тішин поруч, там води, чи, наприклад, Волочиськ, міста, районні центри, можливо, ви знаєте ситуацію? У нас в області тільки три міста користуються поверхневими водозаборами. Це Кам'янець-Подільський з Дністра, це Полонне з Хомори. І місто, що ви казали? Кажу, Хомора, знаючи зараз, яка ситуація екологічна з Хоморою, пити звідти воду. Ну, воно ж це очищується. Принаймні має очищуватися там нормально. Там є водосховище, з якого вони, яким користуються, так що там, в принципі, все нормально. Остальне все ж це підземні істочники. От. І ми ж користуємося, наверное, в Україні тільки ми єдині, п'ємо джерельну воду практично. Хочу звернутися до науковців наших, геодезистів. Кілька слів. З приводу зараз тотально планують будувати водогони, артезіанські свердловини на подвір'ях роблять. Чи це є порятунок, чи це не станеться? Вирили, закопали і води немає. Нашою державною гідрологічною службою проведена оцінка запасів підземних вод по території України. По території Хмельницької області запаси підземних вод, ресурси, становлять 1 963 тисячі метрів кубічних на добу. Стільки води ми можемо брати підземних вод. Ви скажіть, це багато чи мало? Бо мені, до прикладу, ця цифра нічого не говорить. Мені здається, що це, мабуть, багато. І по запасах підземних вод Хмельницька область займає шосте місце. Угу. Так що, да. А фактично використовується підземних вод на території Хмельницької області 108 тисяч метрів кубічних на добу. А може 1 900? З 2 мільйонів. Да. Да, із 2 мільйонів. Тобто наші запаси підземних вод досить... Питання, то... там буде чути в мікрофоні. Де вода? Де вода? От, чи водогони врятують нас, чи ні? Тому що можна рити, а там води не буде. Ті мільйони там, а не тут. Це підземні води, так, да, вода є. Це іменно підземних вод. Не поверхневі, це підземні води. Підземних вод. Тобто можна будувати водогіни і добувати абсолютно воду з-під землі. Затверджені запаси, значить, 465 тисяч кубів на добу по області затверджені, а використовуємо затверджених запасів 89,5 тисяч кубів. Тобто ще десь... Тобто можемо ще в 3 рази більше використовувати, резерви, чи в 4? Ну, то ситуація така трішечки, хочеться вірити, що це так. Ну, вода ж не йде суцільно так, я даю, як море під областю. Життєвий приклад. Я спілкувався з товаришем. Два будинки поруч. З того криниця, свердловина в того. Тут було, умовно кажучи, 8 цих кілець. Сусід вирив за 15 метрів. Вирив криницю, на 2 кільця вода впала. Води зв'язані між собою. І він не просчитаний, який буде вплив одного водозабора від другого. Він бере, просто бурить і все, бо йому хочеться так. То є ґрунтові води, вони не зв'язані з підземними водами артезіанськими. То що свердловини бурять, вона рахується до 40 метрів, да? Просто до 20. До 25 там. А якщо глубже, тоді вже є горизонт, горизонталь, водний горизонт. То та вода з цією не зв'язана. А то, що в криниці пропала, ми кажемо, ви маєте на увазі, що тут криниця є один аж води, а в іншій більше або менше. Ну, вода має такий, в природі так вона йде, ґрунтові води. Там вона може бути більше, там може бути менше. Оця вода зв'язана між собою.
От, а Таня, вона не відноситься. То, що в криниці більше-менше, вона може бути через 3 метри, взагалі води не бути, а втім достатньо. То скажіть, будь ласка, то люди можуть що? Копати дуже-дуже глибоко робити скважини? Люди не мають права копати так, як ви кажете. Є, от Петро Іванович розказав, що в нас є водні запаси, є дозвола на стільки підземних вод, які ми можемо і маємо право брати. Ми, як населення, сільське населення, де ми маємо криниці, ми маємо право купати тільки криниці. Не артезіанські свердловини, для цього потрібно дозвола, звичайно. То який вихід? Може це от, об'єднатися, сільська рада зібралася, схід села, от я так розумію, на вашому прикладі, вони зібралися, вирішили, що вони це роблять, і тоді роблять це водогін. Це робити централізований водозабір. І дати населенню, сільському населенню воду, потрібно зробити одну свердловину, можливо, дві або три. От, і зробити то там, да, там є дозвіл, є проєктно-кошторисна документація, розробляється, от, робиться розвідувальні роботи, і от таким образом зробити централізований водозабір і дати воду централізовану населенню. Оце є виход, який є. А то, що сьогодні підземні води, ми їх втрачаємо, підземні води, самі ж, самі, чим? Ми на сьогоднішній день бачимо, скільки роблять ліса не тільки в Карпатах, а і тут в нас, і в Шепетівці, і в Житомирі, і так далі. От, і ми в цьому році зрубали дерев на 36% більше, ніж в минулому. От вам запаси води, цих ґрунтові води, де вони діваються. Ми різимо ліса, ми ще почали з початку радянських часів робити меліорацію. От вам де вода. І ще тоді вона вже спирилася, на сьогоднішній день нема. Ми сьогодні, аграрії наші, є закон, забороняє палити стерню, а ми її палимо. От палимо цю стерню, вода теж вона тікає, вона нагрівається і вона зв'язана між собою. От вода має таку властивість, вона тікає куди? Вона тікає вглуб. От, і це каже тим, розказується тим, що ми не маємо води. Це, до речі, дуже гарний аргумент для тих, хто палить траву і в кого воду, є криниця. Траву, не паліть траву, так, і да. Буде вода в криниці, можливо. Я хотів підтримати своїх колег відносно того, що ми зараз намагаємося якимось чином вирішити питання водозабезпечення населення. Єдине питання, єдиний шлях, який можна зараз зробити, це тільки значить, артезіанською водою. Чому так? Тому що криниця, вона, правильно ви казали все, вона живлеться поверхневим стоком. Прийшов дощ, трошки піднялась вода, не прийшов дощ, криниці висихають. Воно не дасть, не забезпечить нас тою водою. Тому, от, по приміру, допустимо, Тернопільської області, Вінницької області, там зараз масово знаходять гроші, бурять скважини, роблять комунальні підприємства в великих селах і забезпечують людей питною водою. Якщо взяти по якості води, то, звісно, що джерельна вода, вона саме краща. Вона і по хімічному, і по бактеріологічному складу найбільш придатна для споживання. Шахти, колодці, які от ми по селам маємо, вони мають властивості хімічні непогані, але забрудненість там хімічна практично у всіх є, тому що ну, в селі все одно є гноярки, є ще щось. Воно все впливає, це ж верховодка, виходить 20 метрів, водоопори та вода. А артезіанська вода, вона практично ну, більш-менш нормальна, єдине, що там заліза буває багато, але воно ж реакція вступає в водонапорних башнях і воно очищається. А насчет меліорації, хочу сказати за счет меліорації, бо у нас управління водних ресурсів, ми займаємося меліорацією теж. Меліорація шкоди не нанесла, це більше балачок було. Значить, там, де пройшла меліорація, от сьогоднішній день, візьміть, скільки людей зараз потерпає сільськогосподарських підприємств, не можуть влізти зараз безводдя, а не можуть лізти в поле. От ми вчора їздили, дивились на поле в Старокостянтинівському районі. Значить, пропадає 40 гектарів землі тільки за того, що замилились канали. Безводдя, розумієте? Тому там, де вона зроблена, правильно. Будь ласка, пане Юрію. Юрій Резніков, дякую. Шановні колеги, щодо того, коли закінчиться цих 11 років, оце хвильова теорія, я хочу сказати, що взагалі є три варіанти, чи три таких теорій, чому зникає вода. Тобто одна – це варіант техногенне навантаження, інший – це оце саме якраз хвильові там плюс-мінус, значить, оце. І є ще третя, про яку ніхто не говорить, мені стидно сказати, тому що я читав ще в 80-х роках, коли, значить, вперше почали поверхневі води річки міліти, і Ватикан заявив, що, бачите, було всесвітній потоп, і підтвердженням того є то, що міліють річки, пропадає вода. Ну, а чому соромно?
Якось колись були хресні ходи по заводу і ні, так я далі? Я самого що? Ватикана не читав, а читав вже пресу радянську, яка ха-ха, сміялася, що дивіться, що, яку дурницю Ватикан говорить. Тобто я з цього роблю висновок, що таке, така публікація була і така, така теорія існувала. Значить, щодо хвильової теорії. У 2000 році мені пощастило вперше бути на сесії ООН з питань зміни клімату. Це 2000 рік. Вже там вчені на всесвітньому рівні піднімали проблему, що є оця теорія хвильова, от, і ті прихильники цієї теорії, оцих 11 років, оцій хвилі, значить, вже говорили, що ми вже пік. Це 2000 рік, я пам'ятаю, вже сьогодні 16, вже не 11 років пройшло, вже 16. От, проблема з водою стоїть. Я хочу сказати, що оскільки це ми не технічна нарада, а шоу, то є дуже просто, є поверхневі це води. Це обговорення, не шоу. Там написано, землі. Не дивіться туди, не дивіться. Так. Є поверхневі води, є підземні. Тобто першими навіть в Хмельницькій області поверхневі води почали пропадати, а підземні ще більш-менш ці ґрунтові трималися. Значить. І хочу пояснити, що ці підземні, про які ми щойно говорили, то це є взагалі запаси державні. І тільки держава може дати згоду на те, щоб їх використовувати. Мова йде про артезіанську воду, про артезіанські скважини. І мене ще душа болить, що зараз багато фірмочок бурять безконтрольно оці свердловини. Так? І може статися так, що вода ще буде, от ти, який Петро Іванович Грабар сказав, але вона вже буде неякісна, тому що нема контролю за всім. Мене також тривожить взагалі проблема в тім, що держава відмовилась від контролю. У нас були прекрасні, довго створювалось Міністерство екології. Його задача була і проводити державну екологічну експертизу, проводити, вести управління природними, в тому числі і водними ресурсами. От. Друга гілка була контроль. Набрали людей, люди вже набули якоїсь досвіду кваліфікації. І взяти в один момент оцього все перекреслити, нас навіть при найсильнішому контролі не дуже було все добре. Але все одно відчувався контроль, і люди якось боялися, і підприємці, і державні установи, і приватні. Сьогодні контролю немає. От, і це нагадує якусь анархію чи махновщину, і ми чекаємо, що ще більше найбільший буде. Найбільший контроль – це ось тут. Жодна держава, навіть Європі, не забезпечить контроль, якщо немає свідомості. Коротенько про контроль, якого немає, а тоді передамо далі слово. Олег Ліщук, Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області. Чи є? З приводу контролю. Контроль був завжди запитання, на якій глибині він дійсно проводився. Не можна перейняти контроль, який ми здійснили у 2013 році, із тим обсягом заходів, який проводиться зараз. Зараз ми контролюємо суб'єкти, які мають високий ступень ризику. Ну і, звичайно, все, що творять громадяни, то ми контролюємо без ніяких обмежень, але, знову ж таки, часто виникають обмеження, пов'язані з приватною власністю. Але я хочу сказати, що стосується, якщо от ми почали з підземного водоносного горизонту. У нас в області набурено маса свердловин, і ці свердловини в великій кількості залишилися безхазяйними, там, де суб'єкти господарювання припинили своє існування. Приватники бурять свердловини. За цим контролю жодного дійсно немає. І навіть не в наших повноваженнях провести повністю контроль за цим. Зараз, буквально на цьому тижні, на нараді обласної державної адміністрації піднімалося питання заступником Калініченко Володимиром Ілічем. Наше керівництво піднімало питання про те, щоб провести інвентаризацію покинутих безхазяйних свердловин або тих свердловин, які не використовуються. Тому що вони не контрольовані, вони можуть бути занедбані в стані і можуть стати джерелом забруднення. Ми поки що говорили тільки про одну сторону проблеми, про те, що вода зникає, її немає. А згідно до повноважень, Державна екологічна інспекція при здійсненні державного нагляду контролю здійснює як контроль за раціональним використанням і контроль за тим, чи наявний дозвіл, чи відповідності до дозвільних документів проводиться водокористування, а інша частина – це охорона вод від вичерпання та забруднення. І якраз оці покинуті безхазяйні свердловини можуть призвести до того, що одна якась особа сумнівної репутації може кинути якусь отруйну речовину, і невідомо, куди вона розповзеться, і це може призвести навіть до забруднення всього підземного водоносного горизонту. З приводу буріння свердловин на будь-який автовокзал в будь-якому районі області
купа оголошень, буріння свердловин, телефончик. Звичайно, і але все нормально. Перша проблема – це стихійне буріння, а друга проблема, що немає інвентаризації тих свердловин, які вже наявні. Я хочу надати слово пану Василю Климчуку. Це Хмельницький обласний еколого-натуралістичний центр. Власне кажучи, це те, що починається, щоб не кидали сміття, не різали дерева, не забруднювали криниці. Та проблема, яку ми сьогодні обговорюємо, дуже актуальна. Для того, щоб якимось чином втручатися в неї, щоб допомогти якось її вирішувати науковцями місцевими, педагогами, і також вчителями і учнями, було реалізовано спеціальний проєкт, який називався «Річки Хмельниччини». Вивчили, які в нас річки є, описали їх, і з'явилася для наших шкіл, для наших навчальних закладів ось така книга красива, яка називається «Річки Хмельниччини». Це єдина в Україні. Потримайте, будь ласка, оператор. Це єдина в Україні така книга зроблена. Вона реалізовувалася спільно з Національною академією педагогічних наук. І така книга нашим закладом була безкоштовно передана для кожного навчального закладу області. І вона не одна, там ще є книги. І мені приємно сказати, що в бібліотеках найбільш затерті книги, найбільшим попитом користуються ось такі якраз книги. Книги природничо-краєзнавчого змісту, де описана природа нашого краю і де описані проблеми, які є в природі нашого краю. В тому числі ось ця книга, яку вам зараз показую, 240 сторінок тут є. І описано 110 річок. Я можу сказати, що Василь Васильович, що діти, які навчаються Василя Васильовича в цьому обласному центрі, то не їх батьки вчать екологічну освіту, а вони приходять додому і розказують, як потрібно поводитись, як на природі, як дбати про ліси, про квіти, на городі як працювати навіть. Дітей треба навчити. Дітям потрібно добре пояснити, як себе поводити в природі. Крім цієї книги, про яку я казав, «Річки Хмельниччини», ми зараз готуємо книгу «Ліси Хмельниччини», де будуть описано ліси і також басейни річок, які знаходяться на території наших лісів. Там також буде ця тема розкрита. Ось. Але я вже казав, ми не тільки цю одну книгу робили. Загальний тираж наших книг складає вже на сьогоднішній день більше 30 тисяч примірників, які ми передали в школи. А всього більше 20 книг, які ми зробили для навчання наших дітей. Ну, я, користуючись нагодою, покажу ось цю книгу. Одним із авторів цієї книги є Наталія Геннадівна. Вона працювала над нею. Це також книга, презентаційна книга, науково-популярне видання природничо-краєзнавчого змісту. Дуже цікава. Вона буде в кожній школі нашої області, щоб кожна дитина могла читати про природу нашого краю. Мене підозрює, наша телерадіокомпанія не дотична до цієї книжки? Дотична. Упорядник Тетяна Колісніченко. І ваш колектив працював також над нею. Ну що, дякую, Василь Васильович. А я хочу звернутися, пані Наталя, безперечно, має безпосереднє відношення до екологічної освіти. Пане Вікторе, вашому як реалізовуватися? Знаю, багато зараз, ось, наприклад, комунальники, там, газівники, та економте тепло, не використовуйте зайве там газ, не вимикайте, коли потрібно. Водоканал теж проводить таку освітницьку роботу? Звичайно. Звичайно, ми проводимо таку роботу і навіть маємо, скажімо, посаду інженер по роботі з громадськістю, виробляємо, скажімо, свої так само буклети, де розказуємо людям про те, як треба користуватися водою, як треба заощаджувати, як користуватися каналізацією, як поводитись з побутовими відходами. Ходимо по школах, так само залучаємо дітей, проводимо відкриті уроки. Таким чином ми також проводимо в цій сфері навчання нашої молоді шляхом виховання і правильного використання економії водних ресурсів. Дякую. У нас тут сидять представники сільських громад, пані Наталя. До того часу, поки, кажуть, не дзьобнув той півень, правда ж, наліво і направо вода, треба і не треба. Але так чи інакше, потрібно людям ще говорити, економте воду, бережіть її?
Я вважаю, що ми взагалі маємо екологізувати нашу життєдіяльність. В професійній сфері, якщо інженер працює десь на виробництві, треба впроваджувати енергоощадні технології. Якщо при водопостачанні технологія така, що 60% втрати води, треба її якось оптимізувати. Якщо в побуті, то звичайно, будь-хто, вчитель, інженер, працівник, робітник, школяр, студент, ми повинні ощадно ставитися до води, до тих енергетичних ресурсів, якими ми користуємося. Тому що є тісний зв'язок на високому глобальному рівні і водних ресурсів, і енергоресурсів, і нашого спокійного проживання в гарних кліматичних умовах. Тому таке дружне ставлення до природи, до навколишнього середовища в усіх проявах, це повинно бути такою червоною ниткою нашого життя на цій планеті. Я думаю, що тільки тоді, коли кожна людина це усвідомить, а може підтвердити і підтримати Василя Васильовича, наші молоді це простіше робити, тому що вони вже живуть із цим, починаючи із малого віку. Але я думаю, що будь-яка людина має змінити парадигму свого життя, якщо вже стикається з такими нагальними проблемами. Пані Тетяно, от в мене знайомі в селі, сусіди, каже, ми раніше воду виливали, а зараз мисочки трошки де зібралися, полили квіточку, там виноград полили. Змінилося? В грудні місяці. Ні, зараз все потрібно поливати, і в грудні теж. Хочу сказати, що в селі взагалі до води ставляться економніше, ніж в місті, тому що кран не відкриєш, лишній раз до криниці сходити, якщо на подвір'ї нема далеко, це теж впливає на це. А зараз, звичайно, зараз взагалі економія повна, тому що проблема. Немає води. І, до речі, запам'ятайте, от у нас є геодезисти, є представники інших органів влади. Ви запам'ятовуєте, потім, коли треба буде водогін робити, все-таки будете вже знати, куди звертатися. Ми, в принципі, теж представники сільських громад, тому що це питання загальне. Наскільки я знаю, наприклад, сьогодні в центрі міста кількість, об'єм вуглекислого газу перевищує норму, якою можна дихати вже. Здається таке враження, що вже парків вже майже немає. Щось там на Південному Бузі вже загрібають, таке теж якусь загату там будують чи що. Чи мені здається тільки? Думаю, що вам все-таки здається, тільки трошки хотів, доповнити вас. Наверно, щоб ми економили, то в півдня не повинен бути дзьоб, а, наверно, кувалда. І тоді ми почнемо економити. Стосовно міста Хмельницького, екології міста Хмельницького, на сьогоднішній день я можу, наверное, сміло сказати, що у нас закінчився купальний сезон, рахую, що він прийшов задовільно. З тих аналізів, що ми маємо і по повітрю, і по воді, у нас один був випадок стосовно Південного Бугу, був по кисню, ми мали проблему, і невеликий мор риби. На мою думку, все-таки після проведеного аналізу, що кисень впав тільки споживання кисню до 4 міліграм на метр кубічний, то це все-таки було браконьєрство. Розумієте, тому що кілька років назад, коли був масовий мор, то кисень був взагалі, показник був нуль. Так що я думаю, не така страшна ситуація в місті Хмельницькому, і на сьогоднішній день вона контрольована. В цьому році і з природоохоронного фонду на відведення земельних ділянок під парки для оформлення документації виділено 125 тисяч. Тобто планується і закріпити юридично відвести земельні ділянки під парки і сквер. На мою думку, це все одно мало, тому що більшість дерев у місті Хмельницькому, я з 85-го року пам'ятаю південно-західний мікрорайон, то я думав, що я вже в лісі живу. На превеликий жаль, зараз ситуація така, більшість наших садочків, це вони старі, там і старі дерева, тополі в основному. І проблема виникає така, як замкнутий круг. Батьки водять дітей і бачать сухе гілля і сухі вже старі дерева, які треба різати. На жаль, їх дуже жалко, але ми мусимо це робити.
і плануємо дуже багато садити. Ну, приклад хочу такий навести, коли на вулиці Свободи ми третій рік садимо дерева, якимось теж не знаю як, вони повністю зникають, посаджені дерева. І в цьому році теж така ситуація. Ну, проблема з будівництвом на сьогоднішній день є, і, на жаль, дуже велика є. Як можемо, і громадськість залучаємо, я думаю, дуже багато вона нам допомагає, тому що на сьогоднішній день така законодавча база, що можна отримати 10 років назад там якісь умови, а зараз починати будівництво. І маємо проблему і в заплаві річки нашої Південний Буг. Ну, на жаль, таке законодавство. Так що я думаю, що з допомогою громадськості ми доб'ємося того, що ми хочемо, і наше місто буде зелене, з водою. Ну, а якщо звернутися до хмельничан, ну, такий приклад, чому я сказав, що Півень повинен бути з кувалдою. В п'ятницю ми прибирали річку Південний Буг від вулиці Бендеря до вулиці, до вулиці Свободи. 4 прицепи тракторних було мусору. У мене є фотографії, якщо вас цікавить, що це ми прибирали в п'ятницю, десь з 2 годин і до 6. І є в мене фотографії, що було в понеділок о 7 годині ранку. Це космонавти прилетіли, насипали. Так що я думаю, що все-таки той Півень повинен ходити з кувалдою. Космонавти, які якраз у ті дерева забирають. Забудовники теж не в космосі живуть. Вони ж завтра не вилетять, сядуть, літочок помахають рукою. Вони ж тут будуть жити. Із того аналізу, що я побачив, молодь в нас інша. Я погоджуюся і дуже свідомий. Но, на жаль, у них є дуже поганий приклад. Я, напевно, себе теж туди віднес. В нашому поколінні. Іменно в нашому поколінні. От я наведу вам такий приклад, що в основному пенсіонери заощаджують. Чого? Тому що дорого. Оце основна причина. Но саме більше пенсіонерів палять, тому що це безкоштовно. І листя. І, напевно, не мають за що й вивезти це листя. Так що покоління, на жаль, наше є поганим прикладом. Державна екологічна інспекція багато працює із відділом благоустрою та екології міста. І остання співпраця навіть була буквально на минулих вихідних, тому що знову була підозрена виникнення проблем Південного Бугу. Але я хотів би сказати, по-перше, що стосується викидів, що у нас починалася передача. Підприємства дійсно зменшили свою частку у викидах, але транспорту у місті за ці роки, коли відбулося дане зменшення, виросло в рази. І саме викиди від транспорту вони вкладають значний вклад. Це 80%, якщо ти зразу пам'ятаю. Ну, не будемо цифрами так, говорити, але ми бачимо це по вулицях. І, крім того, спалювання – це дійсно велика проблема, коли місто постійно в димці. Але так, як на сьогодні передача стосується водних ресурсів, то я хотів би перший акцент зробити на те, що минулого року, коли Державна екологічна інспекція перевіряла Хмельницьку міську раду, так, то одна з проблем, яка була піднята і визначена, це зливова каналізація, яка без очистки тече в річку Південний Буг. І біля 20 випусків. Якщо в нас є очисні споруди номер 1 і номер 2 Хмельницького водоканалу, які ми контролюємо один раз на рік, обов'язково, тому що це об'єкт, який підлягає контролю один раз на рік. І ми розуміємо, що звідти витікає, є лабораторія водоканалу, яка цим опікується, то, на жаль, зливові води скидаються безсистемно. І навіть протягом цього року у нас було 2 звернення громадян про те, що з такого-то випуску тече забруднена вода, коли ми проводили лабораторні дослідження, дійсно вода жахливої якості текла, це були стічні води. І оце одна, мабуть, з перших проблем, які потрібно робити. Адже навіть за даними Гідрометеообсерваторії України, яка регулярно зводить всі показники і дає, то Хмельницька область потрапила з тим, що перевищення по деяких забруднюючих речовинах нижче міста більше як у 20 раз. Що ж, ми дякуємо нашим експертам, дякуємо нашим гостям. Сподіваємось, що розмова була корисна, цікава і для наших телеглядачів. Безперечно, ми проблему тут не вирішимо, але ми можемо десь щось підказати, можливо, як
постукати до совісті, постукати десь до свідомості, що потрібно робити. Ми можемо сподіватися на те, що хтось нас почув і дослухається, і почне не борити от так зайву там дюрку в землі, щоб дістати там води. Заступник селищної Гри Летичівська, селищна рада. Я хочу сказати, ми от говоримо, що так погано або дуже погано з водою, так все, але ми не враховуємо один такий момент позитивний. Ця ситуація дає нам унікальний шанс зробити все краще, зробити по селах водогони, не одні криниці, щоб були, а щоб люди були водогони, підняти сільського населення рівень. І слід розглядати, що село зараз це є табула раса, на яких, от як ви говорили, з екології, вони зараз навчаться економити воду, як зробити цю воду краще користуватися, кращі технології повинні прийти в село. Оце зараз не можливість оцей використати час. Я хочу сказати, що коли нас утворилася наша громада, і ми були в одному селі, де оці проблеми, ми бачили цю проблему вже. Що з водою і села люди сказали з кутка, де води немає, ще в минулому році почала пропадати вода. Вони сказали, ви знаєте, що ми повіримо в громаду, коли ви нам зробите воду. Сьогодні вже нас зроблена проєктна документація, і через 2 неділі починаються бурові роботи. І з умовою того, що буде, коли робилася проєктна документація, що умова, що буде водогін. Обов'язково. І люди це підтримували, і вони це розуміють, що не ходити до краника, повинно в кожному дворі бути. На дворі 21 століття, і так само сільська людина хоче мати в хаті ту спральну машину, яка буде прати, а не руками ходити. От і такі, я хочу, напевно, на такій мажорній ноті веселі, що не робиться, але буде робитися до краще. Ми завжди закінчимо на мажорній ноті. Так, інакше ми завжди тільки з оптимізмом закінчуємо. Абсолютно, тому що насправді все буде добре. І хоч Юрій Олександрович згадував там якесь пророцтво, я думаю, що там зглянуться, скажуть, хлопці, ви такі працьовиті, ви заслуговуєте на краще життя. Ось вам вода і все, що потрібно. Дякуємо. Дякуємо всім. Андрій Мацейко, Володимир Гординський. До зустрічі наступного тижня. До побачення.